У київський зоопарк весна прийшла за розкладом. Серед пухнастих, пернатих та плазунів співробітники звіринця сформували аж 19 нових пар. Тож тепер чекають на потомство. Більше про початок весняного сезону у столичному зоопарку розкажемо у нашому сюжеті. Торік, попри війну, у київському зоопарку народилося 300 малюків різних видів тварин. Генеральний директор звіринця Кирило Трантін каже, що цього року він розраховує на такі ж показники. Для цього деяким самотнім птахам, плазунам та хижакам знайшли пари. Ну, щось ми взяли у наших колег з наших зоопарків. Зараз важко ж везти з Європи, тому що у війну з Європи ти нічого не зможеш привезти. Щось обміняли, що взяли на тимчасово утримання. Наша головна мета – це зробити так, щоб тварини не відчували того, що там за парканами йде війна. Нам вдається. Тобто ми вже рік живемо у такому стані. Ви бачите, це наше зусилля, що ми прикладаємо. Ви бачите, є гарний результат. Цієї весни свою половинку вже зустрів хамелеон. Він ще приглядається до своєї самочки, проте вже демонструє їй своє яскраве вбрання. Аж двох подруг підселили до грифа Гаррі. Тож тепер у зоопарку працюватимуть над тим, щоб у родині пернатих з'явилися пташенята. За словами Кирила Трантіна, пошук пари для грифа – процес довгий. Від року до двох років ми таких ми шукаємо, тому що треба підібрати. Це взагалі така важка робота, тому що місяць вони знайомляться, або і два місяці. Протягом минулого року київський зоопарк прихистив багато тварин з приватних звіринців Харкова, Донеччини та Херсонщини. Серед них 20 єнотів різного віку, які житимуть однією великою родиною. Для них облаштують спеціальний вольєр-експозицію, де у полоскунів буде все необхідне для життя та розваг. За словами доглядальниці за хижими тваринами Анни Федоренко, єноти – дуже соціальні тварини. Коли їм холодно, вони збираються разом і обіймаються. Хлопчики, дівчат постійно так от вичухують лапками, оце як вони трогають, обіймаються, так от прям тримають. Постійно їх оберігають. Тобто, якщо дівчинки загрожує якась небезпека, вони стають спереду і отак от лапкою її типу ховають, типу, щоб її не трогали. Тобто вони будуть захищатись, а дівчинку, щоб позаду. Неочікуваних сюрпризів у вигляді малюків у зоопарках не буває. Тут народжуваність суворо контролюється. Зокрема, цього року не варто очікувати левенят та тигренят. Попри те, що ці групи живуть у одному вольєрі, вони кровні родичі. А от за іншими тваринами спостерігатимуть фахівці. Втім, поки вони не бачать, черепахи вже почали працювати над збільшенням плану народжуваності. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда» тут.